Сили оборони звільнили село Рівнопіль на Донеччині. Про це сьогодні повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Населений пункт розташований на кордоні з Запорізькою областю. Відео зі звільненого села поділилися на сторінці 31-ї окремої механізованої бригади ЗСУ у Фейсбуці. Бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава! На Мелітопольському та Бердянському напрямках Сили оборони України продовжують наступальну операцію, сказала Ганна Маляр. За тиждень площу звільнених територій збільшено на 17 квадратних кілометрів. Про просування українських військ розповів і речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Сили оборони Таврійського напрямку мають успіхи і просунулися на 1.5 кілометра у глиб противника. Це про успішні наступальні дії військ та їхніх ударних підрозділів угруповання «Таврія» на Мелітопольському напрямку. Наразі закріплюємось на досягнутих рубежах, проводимо розмінування та аеророзвідку місцевості, також завдається вогневе ураження, працює артилерія по виявленим цілям противника та здійснюються заходи контрбатарейної боротьби.